Гляньте, гляньте по соку. Ось нам і Старкримсон. Такий грушовий фреш. Чудово. Просто смаковик. Чесно кажу, дуже смачна груша. Рекомендую для посадки в свій сад. Всіх вітаю. Сьогодні в нас 7 серпня 2024 року. Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати дуже гарний яскравий сорт груші американської селекції під назвою Старкримсон. Це літній сорт груші, який достигає в Україні кінець липня, початок серпня. В Полтавській області, оце бачу, перша декада серпня вже можна її зривати. Сьогодні бачив, одна груша впала, посмакував її. Смак просто шикарний, м'якоть масляниста, дуже соковита. Так, оце в мене перше сигнальне подоношення. Ось отакі грушки. Тримаються на дереві, в принципі, непогано. Розмір грушок середній. Ось отак виглядає. Колір гарний, такий повністю малиновий рум'янець. Такий трохи є восковий наліт. На сонці має дуже гарне забарвлення. Ось грушка, такий темний рум'янець. Зав'язалась на грушок 6-7, напевно. О, перше сигнальне. Зимостійкість цього сорту дуже висока. Так само цей сорт не поражається всякими п'ятнами і так само немає бактеріального опіку на цьому сорті. Він доволі стійкий до цього захворювання. Грушка дуже товарна. Думаю, що на базарі, якщо було багато врожаю, можна було б гарно підзаробити. Бо літньої груші з такою товарністю я ще не бачив. От такий вигляд гарний, червоний. Та плюс смак теж дуже-дуже класний. Зараз з вами продегустуємо. Кому цікаво, є трохи живця для щеплення. Можете звертатись через Viber. Буду реалізовувати на зимово-весняне щеплення і на літню окуліровку. Так, сьогодні у нас 10 серпня. Це трохи полежала грушка на дозріванні. Давайте побачимо, яка вага. Це, напевно, сама крупна. Гарна на вигляд, товарна, такого червоного кольору. 270 грамів. Непогано. Так. 229. О, сонечко виходить, гляньте, вона аж горить. Дуже гарно. 220. Непогано, непогано. Так, ну ось поменше. 158. 240, напевно. Це в кроні була така, вона ще зеленкувата. Напевно, не до... йшла ще вона, не дозарилась. Будемо споживати зараз оці. Ось отакого вигляду, які вже і такі яскраві, аж горять. Так, по запаху. Відчувається дуже приємний грушовий запах. Душиста груша. А оце розрізаю, і вона йде як по маслу. Як масляниста-масляниста. Отак, це вона вже 100% дійшла. Угу. Вона навіть ось почала вже зверху ось перезрівати, бачите? Ага. Ну це для мене сорт новий, для мого саду. Я бачу цей сорт вперше. Треба, можливо, трохи раніше проводити зрив плодів. Так, давайте по соку побачимо. Гляньте, яка вона соковита. Так, і приміряти ж треба цукор. Що тут твориться? Який процент є цукрів у даній груші? Процент 14, ні, 15, ні, 14. 14. Доволі непоганий процент цукру. Давайте тепер скуштуємо цей смаколик. Дуже смачна груша. Навіть он оси злітаються. Солодка, є невеличка кислинка, дуже приємна, дуже насичений присмак груші, дуже соковита. Я оце їм і прямо на руки сідають оси, бо вона дуже запашна і смачна. Ну і також солодка, бачите? Хто хоче собі завести смачний літній сорт груші, ось груша Старкримсон, вона що на вигляд вражаюча така красуня, так само на смак. М'якоть масляниста, таюча в роті, дуже багато соку, дуже цікавий сорт. Але треба її зривати вчасно, щоб вона не перезрівала, бо ось бачите, починає вже ось отут перезрівати. Бачите, ось злітаються оси, зараз ще влупи мене, та я буду задоволений. Гляньте, гляньте по соку. Ось нам і Старкримсон. Такий грушовий фреш. Чудово. Просто смаколик. Чесно кажу, дуже смачна груша. Рекомендую для посадки в свій сад. Кому огляд сподобався, ставте вподобайки, підтримуйте канал. Я вам буду дуже вдячний. Гляньте, що твориться. Зараз поприлітають, пожруть мою грушу. Так, всім, друзі, гарного дня. До побачення.